вам, ассаламу алейкум. Господь Бог наш у священному Коране, у суре Аль-Бака развернувся до верующих и сказав: «Я, айюхаллядина аману, тхулю фи сильми кафа, валя таттабиу хутувати шайтан, иннаху лякум адувум мубин». Аллах сказав: «О ті, що увірували», звернувшись до всіх віруючих, «о ті, що увірували, увійдіть у мир повністю, увійдіть у мир повністю і не, слід... і не йдіть дорогою сатани, воістину він для вас явний ворог». Пророк Мухаммад пояснив, що ас-салям, мир – це одне з іменів Бога. І Бог облагодіяв всю землю цим іменем. Тому пророк Мухаммад звернувся до віруючих і сказав: «Тож розповсюджуйте це ім'я між собою». Тому я кажу вам, мир вам, шановні друзі, мир всім нам і мир нашій Україні. І молимо Бога, щоб мир був у всьому мирі. Дякую.